Безоплатні обіди для переселенців готують у Черчилль Гріль Паб, що у Кропивницькому. Практику відновили після кількатижневої паузи. Про сьогоднішнє меню розповідає шеф-кухар закладу Богдан Афанасьєв. Каша пшенична, м'ясо тушене і огірок соломи. Ну і варимо звар. Щодня роблять заготівлі на наступний день. Буде завтра курятина тушкована з овочами. Що ви зараз для себе робите? Нарізаємо овочі, цибульку, морковку. Завтра це все обжариться і буде запікатися разом з куркою. Уже втретє на обід приходить Віктор. Каже, годують тут смачно, як вдома. Обстановка супер. Хазяйка во. Готують дуже смачно. Годувати переселенців безоплатно можуть завдяки підтримці партнерів з Франції, каже рестораторка та волонтерка Катерина Стерпул. Обіди видають по талонах, які треба взяти заздалегідь. Вони приходять зі справками ВПО до нас на гуманітарний штаб стежки Оліференко 10. Там получають талончик. У нас з'явилися партнери, які ці кошти нам виділяють. Це французька фірма, благодійна організація «Актед». Є представники в Україні, вони виділяють кошти, тож ми маємо змогу закупити продукти, вже оплатити працю наших поварів і взагалі персоналу і кормити 200 людей в день. Дві неділі зараз стабільно ми будемо кожен день кормити. Для маломобільних переселенців їжу можна взяти на виніс. Для цього потрібно принести тару. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.